Господар Олександр Пацієнюк та його дружина Наталія жили і працювали в Києві. Кілька років тому залишили столицю і переїхали в село батьків Тиліженці Старосинявської громади. Добре, що я приїхала сюди. По-перше, свіже повітря, є чим дихати. А що місто є містом? Так мені подобається тут в селі. Я задоволений своїм життям. Я працюю. Безумовно, стаємо рано і до пізнього вечора щось робимо. Це життя, це здоров'я. Олександр показує власноруч викопану і вимощену сушарню коптильню для фруктів. Тут зразу ми засипаємо 7 відер слив, і воно коптиться біля 3 днів. Сливи з одного дерева власного саду. Ось ця матушка слива. У неї років вже до 18-20. Наталія виносить сітку з копченими сливами. Каже, цього року вони вродили особливо рясно. За її словами, досі не може надихатися свіжим повітрям та натішитися натуральними продуктами з власного господарства. З сухофруктів робить узвар, скалини, ліки від гіпертонії. І для душі, каже, має заняття. Вирощує квіти біля дому та на сільській клумбі. Показує грамоту, яку отримали цього року в конкурсі селищної ради «Краще домогосподарство села Тиліженці». Щоправда, каже Наталія, повітряні тривоги не можуть не тривожити навіть тут. Тривоги, звісно, вони трохи вбивають нас. Одного разу так тут така ракета, 2 пролетіли, що я скочила на тому. Боже, страшно так було. А ці люди, які вони там під ракетами, під бомбами. Подружжя вирощує фрукти, овочі і домашню птицю. У цьому році в нас було десь більше 50 відер помідор, боже мой. І нас закривали, і сок зробили, і кетчупи. Чоловік каже, спожити все, що вирощують і переробляють, неможливо. Тому діляться. Овочі, картоплю передають для українського війська та купують армійцям за свою пенсію матраци і теплі речі. Заплатив повністю за плиту, потім у мене ще був деякі куски металу я завіз, 5 кілограм сала, купив 1,5 кілограма часнику і передав. Значить, хай якась мізерна частинка від мене. Про те, як зимуватимуть, пацієнюки не тривожаться. Олександр каже, в будинку є газ, електрика. Та коли їх раптом не буде, без тепла їжі не залишиться. Дров заготовили вдосталь та мають ще вугілля. Його купляла покійна Олександрова мати. В Німеччині от тільки строїться, ето ж, 4 види отоплення підводять. Перші – дрова, мазут, газ і електроенергія. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.